На відкритому час новин у студії Марія Трибушенко. Вітаю! Сьогодні в Україні День державного прапора. Це данина поваги символу, який пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Під синьо-жовтим стягом український народ втілив віковічну мрію про соборність, державність і самостійність. Як святкувала Дніпропетровщина – далі у випуску. У Дніпрі в День державного прапора влаштували видовищний флешмоб. Присвятили його українським військовим. Авіашоу «Гопак у небі» та понад 30 тисяч глядачів. На Дніпропетровщину повернувся масштабний фест «Вільне небо». Буре вугілля, газ, залізна руда, глина та мінеральна вода. Дніпропетровщина – одна з найбагатших в Україні на корисні копалини. Солодка візитівка. Дніпро визначається зі своїм символом-смаколиком. Його обирають на конкурсі кондитерської майстерності «З любов'ю Дніпро». І про це та інше більш детально. Тисячі людей у синьо-жовтому вбранні. У Дніпрі біля одного з найбільших флагштоків країни святкували День українського прапора. Цьогоріч головний державний символ піднімали одночасно в усіх регіонах країни. Побачити цей всеукраїнський флешмоб можна було онлайн на мультимедійному екрані. У Дніпрі влаштували і власний флешмоб. Підняли синьо-жовтий стяг пожежними автодрабинами. Більше про святкування наша Галина Ізмайлова розкаже. Цьогоріч до Дня українського прапора у всіх регіонах встановили флагштоки заввишки від 30 до 102 метрів. Усі міста, села та селища підняли синьо-жовті полотна разом о 8:45. Святкувати День українського прапора до Дніпра з'їхалися представники всіх громад Дніпропетровщини. Зоя Січова разом із півсотнею земляків приїхала із П'ятихаток. Щоб бути у Дніпрі о 8 ранку, встали о 3 ночі. Ми, бачите, у одинаковому вбранні з прапорами. Нас забезпечила це міська П'ятихатська міська рада. Повністю готові до святкування. Ми з гарним настроєм. А 10-річний Степан Бриль із Синельникового прокинувся о 5 ранку. Зізнається, дуже кортіло подивитися, як прапор підніматимуть. Тож приїхав до дніпровського 72-метрового флагштока разом з мамою. Я сьогодні в жовтій футболці та один колір українського прапора. Синьо-жовтим прапором кожного дня наші військові боронять незалежність нашої країни, йдуть на фронтах до перемоги. І тому я хочу привітати всіх з таким надзвичайно важливим для нас всіх святом і побажати Україні мирного неба, процвітання і перемоги. А на площі Героїв Майдану рятувальники піднімають синьо-жовте полотно пожежними автодрабинами. Прапор 12×18 метрів. Ідею підчерпнув з інтернету, побачив, що в місті Лос-Анджелесі американські пожежні піднімали прапор Америки. І в мене така виникла ідея, щоб зробити це на День державного прапора України в місті Дніпро. Але, на жаль, вітер трошки помішав і парусність не дала підняти на повну висоту, так як ми хотіли. За підняттям прапора спостерігає мер Дніпра. Борис Філатов каже, місто може претендувати на новий рекорд. Це майже найбільший прапор, який підняли технічними засобами на пожарних машинах. Тому ми сподіваємося, що цей рекорд буде встановлено, внесено в Книгу рекордів України, а може навіть у Книгу рекордів Гіннес. Олег Логвінов керує пожежною автодрабиною. Каже, досі не доводилося робити нічого подібного, тож хвилювався. Проте, говорить, дарма, зі стягом впоралися. Хоча й вдалося підняти його на 21 метр, а не на 30, як планували. Ми знімаємо людей, кицьок, птичок, ну всяке рятуємо. А тут довелося, перший раз до цього ми тренувалися, їздили. Гордість само собою була, і був трошки страх, щоб все вийшло, щоб техніка наша не підвела. Рятувальники кажуть, цей флешмоб присвятили захисникам України. Галина Ізмайлова, Роман Вершинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Підняли прапор і у Кривому Розі – один із головних державних символів замайорів у парку героїв на флагштоці заввишки 72 метри. За словами проєктувальників, криворізьке древко відрізняється від дніпровського. Воно ніби виростає з-під землі та має більш об'ємний вигляд. Секрет у тому, що кронштейни, щогли та кріплення сховали під землю. Навколо флагштока облаштували новий сквер з місячною доріжкою, лавами та яскравими панно з українськими символами. Відкриття прапора завітали сотні мешканців. Я пишаюсь тим, що у нас скверик з'явився, і тепер ще й поставили таке значне, я вважаю, місце, флагшток, який для Кривого Рогу буде символізувати єдність і незалежність. Таким образом у нас виходить смонтувати освітлення мачти скритим монтажом. У нас примінен там класний чорний граніт, і цельні блоки, цельні ступені, ступені з підсічки для підсвітки скритого монтажа. Загорнуті в національний стяг та одягнені у вишиванки. Дніпряни святкують День прапора. Сьогодні вихідний, тому більшість людей відправилися на природу або ж подалися у парки. Вулиці не такі багатолюдні, як зазвичай. Але нам вдалося відшукати містян, аби з'ясувати, що для них значить це свято. За всю незалежність України синій та жовтий кольори намагалися декілька разів поміняти місцями, адже це якось не по феншую. Синій колір води та жовтий колір вогню. Виходить, вогонь заливається водою, а це в символічному плані значить занепад для країни. Та що з цього приводу думають дніпряни? Першим, кому ставимо це запитання, Олександр. У святковий день чоловік гуляє разом з онуком у парку Шевченка. Нічого не хотів поміняти, бо це все правильно. Блакитний зверху, бо небо блакитне, а пшениця вона оранжева, так все правильно, правильний прапор, нічого не міняти, наш прапор, наш. Містяни кажуть, у всю цю маячню не вірять, живемо в Україні, а не в Китаї, де є така традиція сприйняття кольорів. Та й міняти щось запізно, адже історія прапора писалася вже за часів незалежної країни. Це велике свято, на мою думку, тому що наш прапор, він символізує велич нашої країни. Ну і за наш прапор, як відомо, загинуло вже дуже багато людей на фронті, тому я вважаю, що це свято дуже важливе в нашому суспільстві. Позитив, незалежність, сонечко. Ні, ну більше незалежність і як-то десь внутрі якась гордість все-таки за нашу країну. Та не для кожного дніпрянина День прапора – свято, каже Ілля. Хлопець зі стягом на плечах пройшов кілька кілометрів містом. Говорить, реакція людей різна – від позитивної до ворожої. Я зараз ось йшов, і жінка в мене, ну там біля церкви Преображенської, Преображенського собору, і вона мені каже, День незалежності – це добре, але що вона дала? І я можу відповісти на це питання. Я їй сказав, що вона мені дала все, тому що я народився в незалежній Україні. Я хочу сказати, що Україна, ну, це моя країна. Якщо містяни ходили в вишиванках та загорнуті у стяг, то інша картина з будівлями на центральному проспекті Дніпра. Вони чи не вперше за останні роки залишилися неприкрашеними до свята. Завтра День Незалежності. Хто знає, може серед місця ще й замайорить стягами. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Авіашоу «Гопак у небі» та понад 30 тисяч глядачів. На Дніпропетровщину напередодні Дня Незалежності повернувся фестиваль «Вільне небо». У повітрі кружляли пілоти, а на сцені запалювали зірки української естради. На фесті побувала й наша Дар'я Пшенична. Фестиваль «Вільне небо 2021» зібрав понад 30 тисяч людей на аеродромі в селі Майському. На видовищне шоу з'їхалися глядачі з різних куточків країни. Танцювали гопака на землі та в небі. Саме таким дійством розпочався фест. Козаки й козачки на сцені виконували стрибки, присядки, оберти. У цей час парашутисти танцювали свою версію гопака – у повітрі. Зведені репетиції проходили майже неділю. Чотири дні – це були стрибки. 400 стрибків зробили парашутисти. І, мабуть,
3 рази станцювали танцюристи. Не дивлячись на те, що погода трішки змусила понервувати і парашутистів, і організаторів, все ж хопак у небі відбувся. Відвідувачі задоволені та не стримують емоцій. Народилися після 91. Куча вражень, емоцій. Дуже сподобався гопак в небі. Ми дуже задоволені, що приїхали на це свято. 4 роки назад приїжджали, було дуже хорошо. Тому приїхали ми ще раз приїхали сюди посмотрети. Дуже подобається, звісно. Класне враження, дуже цікаво. Дуже гарно все підготовлено. Дивували не тільки танцями. У вільному польоті, взявшись за руки, парашутисти утворили символічну цифру – 30. У нас була саме одна хвилина. Ми стрибали з висоти 4200 метрів. І за одну хвилину, тобто 60 секунд, ми потрібно були скласти цифру 30, а потім в цей самий час перетворити її в такий символ серця. І нам це вдалося. На завершення виступу у небі розгорнули прапори 9 на 12 метрів. Один стяг України, інший із квіткою, символом 30-річчя незалежності. Танцювали й літаки. 3 години сріблястими крилами виконували трюки та малювали в небі синьо-жовтим димом. Нашому другому пілоту Сергій Коменов. Розгортали прапор не тільки у небі, але й на землі. 25 на 35 метрів. Долучалися всі бажаючі. І, друзі, давайте не схибимо. І на завершення свята – виступи зірок. На сцені запалювали Руслана та Іван Наві. Я приїхала побачити прекрасних людей. Я хочу відчути особливу атмосферу. Я привезла виключно хіти, виключно популярні пісні, пісні, які ви точно всі знаєте. Мене дуже тішить, що на такі заходи збирається дуже багато людей. І, люди люблять його, люди знають про нього. Я в захваті, я тішуся, що я сьогодні разом з гостями цього фестивалю. Вільне небо відбулося на Дніпропетровщині вже вчетверте. Дар'я Пшишам, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один рекорд зафіксували на аеродромі Кам'янка. 500 моделей ракет одночасно здійнялися в небі на авіафесті «Дніпро Open Sky». Це грандіозне свято влаштували для всіх, хто мріє про небо. Фестиваль повітроплавання вже втретє радує глядачів. Цьогоріч присутні стали свідками, як за лічені секунди 500 космолетів піднялися в небо. Тож реєстр рекордів України поповнився ще одним досягненням. Організатори кажуть, до дійства готувалися майже 2 місяці. Кожну модель робили вручну. Одні блакитні, а інші жовті. На честь 30-річчя незалежності. Це справді перший рекорд, який ми реєструємо в номінації «Наймасовіший одночасний злет». Найбільшої кількості ракет ми маємо 500 ракет, які одночасно мають піднятися в небо. Але дуже приємно те, що саме в Дніпрі реєструються рекорди, які стимулюють цікавість до науки. Славна дата, славне святкування. Слобожанська територіальна громада вже кілька днів поспіль відзначає День Незалежності України. Стартувало святкування в селі Степовому, воно одне з перших приєдналося до ОТГ. Тільки-но стартувала реформа децентралізації в Україні. Тут до організації заходу підійшли з розмахом. Як розважали, бачила знімальна група «Відкритого». Дружній футбольний матч, розваги для дітей, виставка майстрів, пісні й танці. Саме так святкували 30-річчя незалежності України в селі Степовому. Ми зробили реформу децентралізації, як ми говоримо, тому що ми були перші в Україні, перші в Дніпропетровській області, і це перша громада, яка пішла на зустріч цим змінам. І ви сьогодні бачите, що у нашій громаді в селі Степовому помінялося дуже багато. Відновилася школа, завдяки школі, ви бачите, які благоустрої біля школи. Це говорить про те, що якщо є в селі школа, то й буде майбутнє. Святкування незалежності у Степовому розпочалось зі спортивного турніру. У дружньому матчі взяли участь 4 команди. Серед футболістів – жителі Слобожанської громади, представники Нацгвардії та атовці. У нас дуже гарна співпраця з Слобожанською об'єднаною територіальною громадою, зокрема Старостинським округом села Степове. Ви бачите, яка тут гарна матеріально-технічна база, і стадіон, і школа, і спортивний
тренажерний городок і все таке інше. Ми вже тут проводимо десь третю зустріч. Найбільше активностей до свята – у будинку культури Степового. Тут організували виставку місцевих майстрів, дітей розважали аніматори, а для гостей виступали кращі місцеві колективи. Працівники будинку культури кажуть, програму готували більш ніж місяць. В цьому році ми підготувалися, думаю, на ура. Наші діти репетували довго, репетували пісні, танці, концерт, да, ми підготувалися концерту. Наші діти з великим удовольствием, знають, що це День незалежності нашої України. Ми її любимо, квітучу. Олена – уродженка Степового. Вже 7 років вона займається петриківським розписом, і сьогодні її роботи на виставці до Дня Незалежності. Петриківка – це одна із національних прикрас України, скажімо так. І тому це дуже символічно. На цьому святкування 30-ї річниці незалежності у Слобожанській громаді не завершується. Основний захід – 24 серпня. У Слобожанському збереться вся громада. Там відкриють пам'ятник захисникам України, пройдуть прапорною ходою та нагородять почесних громадян. Лада Данець, Олександр Вернигоро, Open News, телеканал «Відкритий». Буре вугілля, газ, залізна руда, глина та мінеральні води. Дніпропетровська область – одна з найбагатших в Україні на корисні копалини, кажуть геологи. З нагоди 30-ї річниці незалежності наші журналісти завітали на видобувні підприємства регіону, аби дізнатися, які корисні копалини приховані у надрах області. Її застосовують у медицині, з неї виготовляють керамічні вироби та будівельні матеріали. Глина – одна з найпоширеніших корисних копалин в Україні. Найцінніші її родовища можна знайти на території Вінницької, Запорізької, Черкаської, Кіровоградської, Хмельницької областей. Багата на глину і Дніпропетровщина. Сурсько-Покровське глиняне родовище неподалік від села Новоолександрівка. Уже понад 3 десятиліття з глини, яку видобувають у кар'єрі, виготовляють цеглу. Ми видобуваємо 3 види глини, то 70% оцей жовтий лістовидний суглинок, 30% краснобурої глини, яка дає колір, яка дає марку в першу чергу. Ну і вже білий там 7-6%. Наша продукція використовується для возведення висотних будівель в місті Дніпро. З неї будуються і 9-поверхові будинки, і 14-поверхові. Процес виготовлення цегли складний та займає майже тиждень, кажуть працівники цеху. Аби глина стала придатною для виробництва, спочатку її подрібнюють та зволожують. Далі за допомогою преса набуває форми. Завершальний етап – сушіння та випалювання при температурі 1000 градусів. Щороку підприємство добуває приблизно 44 тисячі кубометрів глини, з якої виготовляють 55 мільйонів цеглин. Одне природне багатство України – мінеральні води. На території країни майже 500 родовищ. На Дніпропетровщині їх 7. Одна з найбагатших за вмістом мінералів та мікроелементів – мінеральна вода Знаменівська. Її добувають з природнього джерела поблизу курортної зони Солоний Лиман. Записи про цю курортну зону перші з'явилися ще в 1882 році. Вода Знаменівська відрізняється тим, що має високий рівень мінералізації, який оптимально усвоюється організмом, а також наличием кремнію. Фахівці підприємства запевняють, вода потрапляє до пляшки прямо зі свердловини і не потребує додаткової обробки. На сьогодні годові об'єми добичі і реалізації води Знаменівська складають десятки мільйонів літрів в рік. Ну а водичку Знаменівську люблять як в Україні і знають, так і за її пределами по багатьох країнах. Україна завжди займала передові позиції у світі з видобутку корисних копалин. Проте із здобуттям незалежності Україні почали геологічну розвідку нових видів корисних копалин. Ми почали шукати місцерождення, не свойственне для України. Допустимо, місцерождення золота, місцерождення молібдена, місцерождення хрома. На Дніпропетровщині добувають до 20 видів корисних копалин, кажуть геологи. Зокрема, залізну руду, марганець, кам'яне вугілля, а також рідкісні кольорові метали, будівельні матеріали. Наша область, вона представлена широким спектром тарінської пам'яті, тому що геологічне її місцезнаходження знаходиться серед на щиті на українському, з однієї сторони, і на юго-западному
рекордному склоні Дніпровсько-Донецької впадини. Це вуглеводороди, месторождення нефті, газу і вугілля. А зі щитом у нас зв'язані месторождення залізних руд. Загалом в Україні 117 видів та майже 9 тисяч родовищ корисних копалин. Це горючі, рудні, нерудні копалини, а також підземні води та лікувальні грязі. Наразі 5% усіх корисних копалин у світі видобувають саме в Україні. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Сергій Макаров. Open News, телеканал відкритий. Майже 200 мільйонів гривень коштуватиме Дніпру другий етап оновлення набережної Перемоги. Відремонтувати мають ділянки від церкви, що на третьому масиві, до Південного мосту та від ресторану Бартоломео до Марафо-Херсонського мосту. Коли планують здати об'єкт, знає Олександр Тущенко. Робота на набережній кипить з 8-ї ранку. Працювати лопатами стало важче, ніж раніше. Адже днями прийшов дощ і ґрунт перетворився в багнюку. Одне радує – сонце не так пече, кажуть підрядники. Ну, я дивлюсь, ви загорілі. Постоянно на сонце. Це сьогодні, я думаю, нормально. Сьогодні щадяще. На набережній Андрій вже працює понад рік. Разом з колегами будував променад від прибережного скверу до церкви. Тепер же закладає занедбаний каналізаційний колектор. Це поки що єдина проблема для працівників. Складності виникають тоді, коли починаються демонтажні роботи. Тому що земля, як правило, при вскритті може приподнести неочікувані сюрпризи. Тому на сьогоднішній момент поки немає підводних камінь. Ну, ніхто не виключає, можливо, що вони з'являться. Останній ненужний момент. Будівельники обіцяють працювати і коли прийдуть холоди. Цю частину набережної мають здати до кінця року. Тут, як і вже на відремонтованій ділянці від третього масиву до Бартоломео, встановлять лави, вбиральні, висадять півтисячі дерев. Після того, як ми закінчимо участок на набережної Побєди, ми будемо продовжувати реконструкцію набережної вдоль жилмасивів Красний Камінь, Покровський і Парус. Потім у нас в планах это уже есть и утверждено на градсовете и внесено в генеральный план города. Мы планируем соединить жилмассив Парус и жилмассив Победа велодорожками. Підрядники, які ведуть роботу на набережній Перемоги, дають 5 років гарантії. Якщо за цей час дадуть про себе знати якісь дефекти, обіцяють все полагодити власним коштом. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий. Здоровому все здорово. У Дніпрі відбувся чемпіонат зі скандинавської ходьби серед слухачів університетів третього віку. До міста приїхали майже 200 учасників з різних регіонів України – Одеси, Львова, Житомира, Рівного, Полтави, Черкас, Сум, Харкова. Долали спортсмени дистанцію 2,5 та 5 кілометрів. Про енергійну розминку, командні забіги та дух суперництва – далі в сюжеті. Свій третій з 5 кілометрів найстарша учасниця чемпіонату долає із запалом. Ніна Рульова – 86-річна дніпрянка. Зі скандинавськими палками пліч-опліч вже 10 років. То, що я займаюся цим видом спорту з 2011 року. Із числа самих перших. У мене самі перші дніпропетровські палки. Це зараз пані Ніна моторна і спортивна. Раніше ж, каже, почувалася кепсько. Саме фізичні вправи зараз дають їй силу. 75 років мені було дуже навіть плохо. Дочка знайшла таку групу і мене сюди записала. Ніна Рульова – учасниця Дніпровського університету третього віку. Поряд з нею на чемпіонаті слухачі із інших регіонів. Пані Світлана – львів'янка. Вона – інструкторка зі скандинавської ходьби. Мені тут все подобається. Нас зустріли, нас поселили і бавлять нас. Вчора ми були на екскурсії в Мінорі, сьогодні у нас філармонія і різні ще евакації. На чемпіонат до Дніпра з'їхалися майже 200 учасників із 19 міст України. Одні подолали дистанцію у 2,5 кілометри, інші – удвічі більше. Валентин Карпюк з Рівного якраз пройшов 5 кілометрів першим і став цьогорічним чемпіоном. Третій раз палки тримаю в руках. Бігом займаюся. А біг своє дає. Головна мета турніру, кажуть організатори, популяризація здорового способу життя та залучення літніх людей до активностей. Переможці отримали дипломи і цінні подарунки. На кого нужно смотреть и говорить.
Я теж так можу. Університет третього віку працює у Дніпрі з 2017 року. Це унікальний соціальний проєкт для літніх людей, який тиражують на всю Україну. Слухачі Дніпровського університету третього віку мають змогу безкоштовно відвідувати лекційні заняття, а також заняття спортивного характеру. Це саме зарядка, скандинавська ходьба, китайська оздоровча гімнастика плейстік, а також зумба. Університет налічує рекордну кількість студентів елегантного віку – майже 13 тисяч. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Солодка візитівка. Дніпро найближчим часом має визначитися зі своїм символом смаколоком. Його обирають на конкурсі кондитерської майстерності «З любов'ю Дніпро». Наразі триває онлайн-реєстрація, вона до кінця серпня. Позмагатися за авторство гастрономічної візитівки міста заявилися вже 15 учасників. Коли дніпряни зможуть скуштувати смак малої батьківщини, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Конкурс «Любов'ю Дніпро» зацікавив місцевих кондитерів. Вони мають приготувати та презентувати свій виріб. Зараз перший етап конкурсу. Майстри надсилають онлайн-заявки. І журі, голосуючи, обирає найкращих. Головна умова – кожен конкурсант має бути професіоналом. Було видвинуто определенне условие, що конкурс має бути саме по всім канонам, саме професіональної лінії. Тобто у нас в конкурсі участвують тільки ті люди, які отримали образування кондитера або пекаря, або ті, які мінімум 3 роки в професії. Заявки на участь приймають до кінця серпня. Вже зареєструвалася і майстриня Діана. У неї власна кондитерська з виготовлення пряників. На думку жінки, цей продукт універсальний, йому зрадіють діти, він ідеальний в якості корпоративного подарунка. Про конкурс дізналася випадково, розповідає Діана, і вирішила, їй потрібна тільки перемога. Конкурсантка вже знає, чим дивуватиме у фіналі примхливе журі, та карти поки що не розкриває. Зараз ми усердно готуємося до другого етапу конкурсу, розробляємо непосередньо той продукт, який ми будемо виходити на конкурс, це буде секрет. Другий етап кулінарного конкурсу – 2 вересня. Учасники готуватимуть наживо в одній з кондитерських студій міста. Переможця оберуть на осліп. Чий смаколик смачніший, той і вийде у фінал. Ми віддаємо предпочтення качеству, вкусу. Ми вибираємо сладку візитку Дніпра. І нам хочеться, щоб цей торт, який выиграет в этом конкурсе, чтобы это вот вы кусаете кусочек торта, и вы закриваєте очі і бачите Дніпро. У фінал вийдуть 5 фахівців. Серед них і оберуть автора солодкої візитівки Дніпра. Організатори запевняють, мешканці та гості Дніпра будуть у захваті. Тепер відчують Дніпро на смак і знатимуть, що подарувати друзям та знайомим. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Ще раз зі святом вас, з Днем українського прапора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому ютуб-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим, бажаю вам вдалих свят, до зустрічі і нехай щастить!